Вітаю вас, друзі. Сьогодні їдемо на рибалочку. Дуже далеко. Десь 160 миль будемо їхати, 2,5 години на озеро Лейк Девіс. Ми вже там були. І довго не були вже. Сьогодні вирішили поїхати. Окей, зустрінемося на воді. Щось буде цікаве, покажемо по дорозі. Будьте з нами. Hi everybody. Today I go in fishing on Lake Davis. Very long time, long distance, 160 miles. Maybe 2.5 hours this way. Okay, see you on lake. See you on water. Thank you. Bye. Вітаю вас, друзі, на озері, на воді. Приїхали ми сьогодні з Альфіною, у нас 4 утки вон стоять. І дуже холодно, з машини не хочеться виходити. От. Десь 5 чи 6 градусів по Цельсію, так що і вітер. Ну, вітри тут завжди, але ж, що холодно, то це ще сонце не вийшло. Бачите, що там за горами сонце. Ну, позакидали вудочки, будемо чекати. От. Так що, щось зловимо, покажемо.
Вот. Вот такие вот попадаются мальки. Ну що, друзі, переїхали ми на друге озеро. Там ми нічого не зловили. Приїхали на друге озеро. Тут перший раз, ще тут не були ніколи. Нам підказали друзі, що можна сюди приїхати. І форелька тут теж ловиться. Ну от вже одна удочка закинута. Оце я зараз закидаю другу. От, побачимо, яка тут... Що тут глибина трошки йде? Глибина є, так. Да. Там. Так. От дві удочки у мене закинуті. Вже 12 годин дня. Вже півдня ми проїздили. А тут, бачите, де машина стоїть, а тут зверху. Треба по цих виходити. От. Камінцях, по цих камінцях, по цих корягах. Ну, там можна, вон, Фіна стульчик поставила, там можна теж сидіти. Тіньок. Ну, так не дуже-то жарко сьогодні. Трошки так вітерець. Але буде тепло вдень. Добре. Будемо чекати, що нам зловиться. Ну що там? Два рази кринуло так воно. Вона. Слабенька катушка була. Є. Є, так? Звісно. Поцака забариша на стачок. Невеличка. О, да. Перша рибка. О, це хороша рибка. Це не це, бачиш? Зараз ми її покажемо. Давай на. О, це ж не рейнбо. Це крапинки, це така. Чекай, це гарні мені рибка. Так, давай, ну, ми її достанемо в цей гачок. Ваш на рот даже другий. Це дика, звісно. Гарненька рибка. Зараз я покажу. Зараз я зніму дзвоночка. Я зніму.
Давай, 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 крути, крути, крути. На, крути. Крути, крути, крути. Не буду підпочити. Пішов! Остав її в воді отут. Я її хочу зняти і випустити. Що? Нормально? Ні, трохи більше. Чи менше там? Що-то вони тут такі. От вона. Гарненька яка красавиця. Ну що, друзі? А, друзі, бачите, яка рибка сьогодні в мене. Дві рибки такі зловили, гарні. Це така сорт такої риби, дуже рідко буває. Вона косюча, дуже, з неї зуби дуже гострі, отут такі гострі, тому я взяв її оцим кліщами, щоб пальці не покусала. Дякую, що подивилися. Дякую, що були зі мною. Зловили таких дві рибки, ну, і, слава Богу, що за них. Ми це нове місце маємо. Може, ще приїду сюди коли. Може, тут зимою навіть ловлять. Замерзає озеро. Нам ще 2 години додому їхати. 110 міль. Так що... Ставте пальчики, підписуйтесь, будьте зі мною на моєму каналі Master Trout. Я дуже радий, у вас вже в мене 350 присів.